Вулиця Бандари – пряма ділянка від лісових Гринівців в напрямку центра міста. Люди набирають з горба велику швидкість і, власне, доволі часто бували наїзди на пішоходів. Окрім того, інші водії, які виконують поворот ліворуч, чи то з Панаса Мирного, чи то з Бандари, також часто попадали в ДТП на такому доволі жвавому перехресті з високою інтенсивністю і високою швидкістю руху. Тому ще попередні роки розробили проект. Наразі комунальне підприємство «Бред» виконує роботи. Буде встановлено на одному світлофорному об'єкті 8 світлофорів автомобільних, 6 пішохідних, будуть зроблені пішохідні доріжки, підходи, близько 100 квадратів тактильна плитка. Наразі стійки вже встановлено, я думаю, що протягом вересня-жовтня роботи будуть повністю виконані.